Московський аеропорт Внуково. Літак з таємним вантажем з Венесуели приземлився. Це саме те судно російської авіакомпанії Nordbit Airlines, яке вчора зафіксували у венесуельському містечку Майкеті. Втім, пасажирів він не привіз. А найімовірніше – золото на майже мільярд доларів, а це 20 тонн цінного металу і ледь не п'ята частина золотовалютних запасів країни. Але такий крок не можуть пояснити навіть в Національній асамблеї Венесуели. Ми отримали інформацію від чиновників Центрального банку Венесуели. З Москви прибув літак, який вивезе щонайменше 20 тонн золота. І ми вимагаємо від Центрального банку Венесуели деталей того, що відбувається. Це не золото Каліксто Ортеги, це золото венесуельського народу. У той час, як з країни масово вивозять золото, її громадянам не вистачає коштів навіть на харчування. Очевидно, що тамтешня влада на чолі з диктатором Ніколасом Мадуро відстоює інтереси, але зовсім не інтереси свого населення, яке і повстало, аби скинути Мадуро з посади. Мадуро має піти. Ми маємо вийти з цієї складної ситуації. Нічого не спрацьовує. Ситуація не змінюється. Довкола хаос і кожного дня все лише погіршується. А ще ця гіперінфляція. Економіка страждає, а це не перший і, мабуть, не останній трансфер. За даними ЗМІ, це вже третій рейс за один місяць. Січень. Літаки неодноразово помічали на маршрутах Москва-Каракас, а також Москва-Дубай-Каракас. Виглядає, що схема налагоджена. Золото з Венесуели відправляють до Москви. З Москви золото перевозять до Арабських Еміратів. Там продають, а готівку переправляють до Венесуели, фінансуючи диктатора та бойовиків. І сам Мадуро не заперечує своїй співпраці з Путіним. Військова співпраця, яка триває між нашими країнами, буде поглиблюватися. Стосунки з Росією, як з великим міжнародним гравцем, будуються на дружбі, співпраці. Ми маємо всю їхню підтримку. Ймовірно, Росія готувалась до протестів у Венесуелі. Ще наприкінці минулого року до країни відправили бомбардувальники-ракетоносці. У грудні російські Ту-160 приземлились у Каракасі. Але щоб відвести очі світової спільноти, Москва весь час поширювала пропаганду, щоб звинуватити США, нібито у спробі перевороту в країні. Понимаємо і знаємо, що ситуація в Венесуелі остається складною. Підтримуємо ваші зусилля на те, щоб добитися взаєморозуміння в обществі. І всі ваші дії направлені на урегулювання відносин з опозицією. Є ще одна версія, що російські літаки перевозять не лише золото, а й майно Ніколаса Мадуро, який начебто готується втекти до Росії. Схожі прецеденти в історії вже були. У 2005-му, після тюльпанової революції у Киргизстані, Росія прийняла тамтешнього президента-втікача Аскера Акаєва. Його наступник Курманбек Бакіїв у 2010-му втік, щоправда, до Білорусі. Військовий суд Киргизстану у 2014-му заочно засудив екс-президента до довічного ув'язнення за наказ стріляти по демонстрантах в 2010 році. Схожа доля спіткала і українського екс-президента-втікача Януковича. Під час Революції Гідності загинула Небесна Сотня. Розстрілювали протестувальників теж за наказом. Без кремлівської руки і тут не обійшлось. Усіх президентів-втікачів Росія приховує у своїх стінах, називаючи їх політичними біженцями. Роман Смоляр, 24 канал.